Вітаю вас, друзі! У сьогоднішньому випуску програми «Sport Ukrainian International» ми сподіваємося, піднімемо вам настрій, віддамо шану видатним спортивним особистостям Кіровоградщини та разом порадіємо сьогоднішнім перемогам і досягненням наших спортсменів. Минулого тижня ми відзначали День захисників і захисниць України. І саме напередодні свята наші воїни з легендарного 3-го полку спецназу імені Святослава Хороброго здобули срібло Кубку Героїв АТО. Про цей без перебільшення видатний успіх кропивницьких воїнів-футболістів мова піде в нашому першому сюжеті. У Кубку Героїв АТО, який носить статус повноцінного чемпіонату України і проводився вже в сьоме, в цьому сезоні грали 98 команд учасників бойових дій ветеранів російсько-української війни. Попередній етап тривав із 10 квітня по 2 жовтня в 42 містах України. По 4 кращі команди з 6 дивізіонів та загалом 24 кращі команди з 98 учасників груп полового етапу чемпіонату виходили до фінальної частини Кубку Героїв АТО 2021 року. Суперниками футбольного клубу «Кропивницький» на попередній стадії були 8 команд воїнів із Хмельницької, Вінницької, Житомирської та Черкаської областей. Вже після повернення зі срібного вояжу на вирішальний етап до Києва ми зустрілися на стадіоні «Зірка» із представником футбольного клубу «Кропивницький» та гравцем команди Віктором Лименюком та капітаном і головним бомбардиром команди Ярославом Бирсою та поспілкувалися про доволі вдалий сезон у Кубку Героїв АТО. Та все ж розпочали з історії нашої футбольної команди. Починалося це з 2018 року. Команда почала свій, я так можу сказати, шлях переможний. В Харкові ми в 2018 році стали чемпіонами України. Наступного 2019 року ми зайняли в цьому ж чемпіонаті України 3-е місце. У 2020 році ми вийшли з групи, але не поїхали в фінальну частину, бо були у нас певні складності з виїздом. І в 2021 році знову таки ми з групи потрапили у фінальну частину, де зайняли 2-е місце. Для того, щоб вийти в фінальну частину в Київ, де змагалися 24 команди в фінальній частині, потрібно було перемогти у групі. В групі у нас було 9 команд, дуже потужні колективи, такі як Ягуар, Прикордонник, Ягуар Вінниця, Прикордонник Могилів-Подільськ, потім Темп Шепетівка, Хмельницька область. В даній групі ми зайняли 3-е місце, не програвши жодної гри вдома. Але на виїзді у нас було 4 поразки, в результаті чого ми зайняли 3-е місце. І з 3-го місця ми потрапили в фінал, де дійшли до фіналу. Фінальний етап Кубку Героїв АТО проводився на 3 локаціях. На базі київського «Динамо» в Конча-Заспі, а також у Вишневому та Броварах. Кропивничани груповий етап зіграли у Броварах, де доволі несподівано здобули 3 перемоги. У цьому успіху є певна заслуга головного тренера футбольного клубу «Кропивницький», легендарного гравця та рекордсмена кіровоградської «Зірки» за кількістю зіграних матчів та забитих м'ячів Валерія Самофалова, якого саме в цьому сезоні запросили очолити нашу команду. На протязі останнього року ми грали за рахунок особистих тренувань, і у нас не було тренера визначеного. У нас людина знаходилася на полі, це Дмитро Скоблєв, знаходилася на полі і грала, і займалася тренувальним процесом. Але в якийсь певний момент ми зрозуміли, що для того, щоб досягати успіхів, нам потрібна така людина, яка буде стояти на бровці і підказувати нам, і навчати нас, і проводити тренувальний процес. Треба було щось змінити. Ми, порадившись з командою, вирішили, що хочемо запросити Валерія Петровича. Вийшли з ним на зв'язок. Він дав згоду
як ви бачите, результат є. Ми не помилилися в цій людині. Ну а про хід боротьби на груповій стадії фінального турніру нам розповів Ярослав Пирса. Соперниками нашими були Київський «Авангард» та Київ, був Маріуполь ДСНС, і третя команда це була Звягеля ТО, Полтавська область. Первую игру мы выиграли, играли с очень опытной тоже командой «Киевский авангард» с Киева. Они заняли у себя в группе, вышли с первого места. Мы вышли с третьего места, то есть жеребьевка была в разброс. Первую игру у них выиграли 1-0, очень тяжелый матч. Дорога сказалась, поле было искусственное. Забили в конце матча. Результат положительный, считаю, результат был по игре, потому что у нас было больше опытных игроков, было больше желания, чем у соперника, и было больше моментов. То есть результат я считаю закономерным, хоть и минимальная победа. Вторую игру мы сыграли с Мариупольским ДСНС, выиграли ее 3-2. Тоже считаю результат закономерным. Выигрывали по игре, выигрывали 3-0. В конце, за буквально минут 10 до окончания матча, нам забили 2 гола. Ну, это сказалось на наших игроках. Как бы у нас не было замен. И были люди, которые нуждались там в медицинской помощи, они выходили на жилах, на характере, на морально-волевых, то есть, ну, бойцы. Закончился матч 3-2, и третью игру мы играли с Звягеля ТО, это Полтавская область. Соперник тоже был очень опытный, соперник провел матч, я считаю, даже лучше, чем предшественники, чем эти две команды. Закончился тоже 2-0. Забили в первом тайме, забили во втором тайме. То есть игра была равная, но где-то нам больше повезло. Вышли с группы с первого места. На думку Ярослава, щасливою для наших футболістів виявилася і база київського «Динамо» Конча Заспі, де були зіграні чвертьфінальний та півфінальний поєдинки. Плей-офф у нас был очень сложный. Вышли шикарные коллективы, шикарные исполнители, как игроки, так и квалифицированные там тренера были. Попали мы на... Первая игра у нас была Волынь, АТО. Это 1-4 была. Проигрывали мы по игре 1-0. За 8 минут до окончания сравняли счет. 1-1 закончился матч, была серия пенальти. Вы тренировали серию пенальти, вот честно? Серия пенальти, да, мы тренировали, мы играли и на вылет, и меняли вратарей, и были готовы к этому, потому что 1-2, 1-4, там идет, как бы, если ничья, то идет серия пенальти. Мы были к этому готовы. У нас был квалифицированный, я считаю, вратарь. Хороший игрок, хороший тоже исполнитель. Он играет за Агротех Тишківка на чемпионат области. Это Демидов Иван. В серии пенальти он отбил все 3 пенальти. Мы все 3 забили. Выиграли 3-0, выиграли уверенно. Прошли в 1-2. А долю фінальної путівки в матчі між нашими хлопцями та суперниками із СБУ вирішив єдиний неймовірний гол кропивничан. Ну, начнем с того, что это СБУ, команда, она выигрывала уже этот чемпионат. Она постоянный финалист, она постоянно выходит в финальную часть. По поводу комментариев, ну, я могу сказать, что ну, нам очень сложно было с ними проводить этот поединок. Забили первыми, забили, я считаю, сумасшедший гол. Это Ерофеев Сергей. С льоту в правий угол, без шансів. Бензема ісполнив. Без шансів для воротаря. Потім було, чому складно? Тому що у нас не було замін. Ми практично грали всі ігри без замін. Я вже, як повторявся, грали на характері, грали на желанні. Тобто, ребята віддавали
себя полностью, не на 100%, на 200%. Это огромная заслуга каждого. Я думаю, мы большие молодцы. А с чем это связано, что без замен? Это травмы, это не вдалося там залучить через загруженность на работе. С чем связано, что у вас не было резерву? Было 3 человека, которые не поехали с нами с основного состава. Было еще 2 человека, которые сейчас выполняют боевые задачи в зоне АТО. В связи с этим у нас как бы довольствовались, чем есть, исходили из того, что есть. И много было травмированных. Мы по ходу игры у нас было... В первой игре у нас получили там 3 человека сразу травмы. Во второй игре мы уже исходили из того, что есть. Там буквально одна замена. Вратаря второго мы не могли выпустить, сами понимаете. Поэтому играли без замен практически все игры. На фінал, який проходив на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського із досвідченою командою «Слов'янська», то, що змітало усіх суперників як на попередньому, так і фінальному етапі, у наших хлопців просто не вистачило сил. Хоча в першому таймі кропивничани ще стримували натиск конкурентів, у складі яких грали декілька колишніх професіональних футболістів. Ми також мали шанс відзначитися, але це був не наш день, що і підтвердила прикра помилка всередині першого тайму одного із самих стабільних гравців команди голкіпера Івана Дімітова. А по перерві слов'янці, переважно зусиллями колишнього форварда кіровоградської зірки Олександра Ситника, який оформив хет-трик, остаточно дотисли наших земляків, забивши ще 4 м'ячі. Та попри поразку в фіналі, кропивницькі футболісти-воїни зовсім не засмутилися і радіють своєму заслуженому сріблу. Суперник дуже сильний. Соперник был достойный, я считаю, финала. До этого этот соперник выиграл кубок Лиги участников АТО. Мы попали на них, получается, в финале на Славянск АТО. Что я хочу сказать? Хочу сказать, что среди военных, мое мнение, мы заняли первое место. Потому что соперник залучает в себе в команду профессиональных игроков. Ну, колишніх професіональних, скажімо, ну, так. Ну, бывших. Бывших не бывает, можем так сказать. Так, тоже верно. Поэтому среди профессиональных игроков, ну, смотрите, они заняли первое место, но пусть они чуть-чуть порадуются, что они заняли первое место в составе своей команды, имеют профессиональных игроков. Ребята у нас на характере, на духе, на... желании, повторюсь, просто дошли до финала, второе место занято среди 96 команд. Я считаю, это огромный успех и огромная победа. Все большие молодцы. І, звісно, за словами моїх співрозмовників, такого успіху не було би без допомоги та підтримки всіх, хто сприяв команді на переможному шляху. В команді 100% учасники бойових дій. Команда формується на базі 3-го окремого полку. 80-70% – це бійці 3-го полку. А також до нашої команди входять працівники Національної поліції, Служби безпеки України. По-перше, хочу подякувати командиру частини за те, що він дає можливість нам, нашим воїнам, займатися футболом. Надавати вихідні після тих днів, якщо ми вихідні граємо, ми можемо брати собі вихідні. Хочу подякувати керівництву футбольного клубу «Зірка» за надані поля для тренувань, верхнє поле. Також надавалося центральне поле для проведення матчів. Хочу подякувати всім хлопцям за цей сезон, тому що я вважаю, що їм дали. Хочу подякувати Склярецькому Олександру за наданий другий комплект форми. Потім хочу подякувати Людмилі Гуріній, представнику Міністерства ветеранів Кіровоградської області, за допомогою якої ми змогли отримати від міста 28 тисяч гривень на харчування. І 2 тижні ми харчувалися за ці кошти. Дякую всім людям, які йдуть нам на зустріч. Я думаю, що у нас все попереду. А на завершення ми поцікавилися подальшими налаштуваннями та планами гравців-воїнів футбольного клубу «Кропивницький». По-перше, це відпочити, десь пройти відновлення. А на наступний рік будемо планувати шукати посилення по гравцям,
тому що, як ми побачили в цьому році, з короткою лавкою запасних дуже тяжко виграти цей чемпіонат. Ми будемо ставити завдання все ж таки перемогти в даному чемпіонаті героїв АТО та привезти його на Кіровоградщину. Але для того, щоб ця мрія збулась, потрібно віднаходити ресурси, як в гравцях, так і морально-матеріальну підтримку. Матеріальну підтримку. І якщо наші легендарні бійці, класні футболісти таку підтримку отримають, то в їх нових яскравих перемогах можна не сумніватися. Ну, якщо продовжувати святкову тематику, то тут не можемо не виділити 80-річний ювілей заслуженого тренера України з важкої атлетики Володимира Іващишина. І свій день народження, 13 жовтня, Володимир Васильович зустрічав, як і годиться, в рідному залі важкої атлетики «Здюшор Надія», в якому з нагоди ювілею нашого видатного наставника відбулися змагання на його честь. А ще були, зрозуміло, численні вітання та дуже важливі і цінні подарунки. І з самого ранку і до вечора в залі важкої атлетики «Здюшор Надія» бурували бурхливі пристрасті. Кожен із 45 учасників турніру, який проводився на честь Володимира Іващишина, намагалися перемогти перш за все себе, а потім підкорити найбільшу вагу та здолати суперника. При цьому на помост виходили як зовсім юні, так і доволі досвідчені важкоатлети та важкоатлетки. Та й сам ювіляр не тільки пильно слідкував за боротьбою, але й давав цінні поради своїм сьогоднішнім учням. Серед глядачів були одні з перших учнів Володимира Васильовича, які в цей день прийшли привітати свого наставника. Серед них і відомий кропивницький підприємець та меценат Сергій Тарасов, який поділився своїми відчуттями від свята. Ну, у меня неоднозначные ощущения. У меня такая смесь, знаете, ностальгия по моей молодости, что я занимался этим видом спортом, когда мне было 16-17 лет. Да, и спорт мне дал очень много. Любое единоборство – это борьба с самим собой. Победишь себя, победишь других. Да, и ты и вес, и ты с собой, все. Да, это воспитывает характер. И с одной стороны, с другой стороны, опять вернусь, первая сторона, это и мой учитель, и тренер. И это такой волнующий момент. А другой, я сравниваю те условия, которые я тренировался, и которые сейчас, ну, это небо и земля. По сути дела, тогда все были в спорте, то есть были много секций. Ты всегда ищешь там, в другом месте. Но это было почетно. Ты уважаемый человек. К сожалению, улица заменила уважение, стало совершенно... Ценности поменялись, мне так кажется. Уважение, если ты на улице чего-то добился. Чем больше людей мы вернем с улицы, тем больше для общества. Надо возвращать. Возвращать все к спорту, ценности к спорту. Я когда услышал от отца Славы Жукова, мы вместе тренировались, он немножко младше меня был, да, что тренируется еще тем грифом, на котором я тренировался, ну, прошло сколько? 17,60, да, отнимите, там, 43 года. Ужасно. І як меценат, ви готові чим-то допомогти? Да, я не мог не оставити без внимання. Да, я що мог, помог. Так, неоднозначно. А що відчували, коли бачили, ось як ці юні дівчата підходили до і брали цю вагу? Женское тело, мужской характер, ну, как бы, не совсем для меня, когда не совсем женский день без спорта, да, но тем не менее, ну, это хорошо, ну, я же говорю, то здоровье, запас здоровья, который я получил тогда, он мне пригодился на всю жизнь. Сергей Тарасов дійсно зробив не тільки наставнику, а й усій важкій атлетиці Кіровоградщини дуже цінний та потрібний подарунок.
придбавши комплект важкоатлетичного обладнання, аналог якого був задіяний на Олімпійських іграх у Токіо. І саме цей гриф із дисками різної ваги підкорювали учасники змагань на честь ювілею Володимира Івашишина. А ще спортивний меценат посприяв тому, що наша майбутня олімпійська надія Дар'я Шестель узяла участь у юніорському чемпіонаті світу. І, мабуть, уперше за тривалий час переможці змагань з важкої атлетики отримували не тільки медалі та дипломи, а ще й грошові винагороди. І, безумовно, у доброму гуморі в цей святковий день був головний ініціатор проведення змагань, старший тренер збірної Кіровоградщини з важкої атлетики, учень Володимира Івашишина В'ячеслав Жуков. Во-первых, я могу сказать одно. В этом году исполняется 45 лет, как я встретил Владимира Васильевича Ивашишина. Увидел его мастерский значок, спросил, почему он мастер спорта, и меня пригласил в спортивный клуб «Звезда». 27 октября будет 45 лет. Тогда ему было 35, а сегодня ему 80. Слава Богу, что он с нами, что мы в одной упряжке. Ему 80 лет, но он еще рабочий, хороший, сильный, умный тренер. Вот. Я его ученик, много учеников. Был Сергей Дмитриевич и Александр Дмитриевич, тоже его ученики. Он нас научил любить, самое главное, что нас научил любить тяжелую атлетику. Вот. Что я могу сказать, когда у нас закрыли тяжелую атлетику в 80-х годах, вот, в 97-м году, когда женскую тяжелую атлетику ввели на Олимпийские игры, у меня стала цель, чтобы мои спортсменки могли попасть на Олимпийские игры. То есть вид спорта стал олимпийским. Вот. И я обратился к Владимиру Васильевичу, он тогда работал на заводе «Красная звезда» слесарем и не очень верил, что мы можем возродить тяжелую атлетику. Вот. Но благодаря ему мы ее возродили, и не только возродили, вы все знаете наши результаты. Первые 4 спортсменки, которые Владимир Васильевич начал тренировать, которых он дал спору лично, все мастера спорта международного класса, призерки мира и Европы. Одна из них заслуженный тренер Украины, работает главным тренером сборной Израиля по тяжелой атлетике. То есть, кто? Костян Виктория, вот, она главный тренер сборной Израиля по тяжелой атлетике женской. У них сейчас медаль на Европе, золотая медаль. Вот, поэтому это радует, это усилие Владимира Васильевича. Он очень помог тяжелой атлетике. Сам бы я тяжелую атлетику в жизни бы не поднял. Ну и так он мудрый, он гораздо мудрее нас, наверное. Все-таки это то поколение, которое действительно у них свои ценности. Действительно ценности, которые человеческие ценности. Вот, поэтому я благодарен ему во всем, поэтому этот турнир и поддержал меня Сергей Дмитриевич в этом турнире. Вот, нам приобрели штангу, которая, прототип этой штанги был в Японии на Олимпиаде. Эта штанга самая лучшая, которую можно купить на Украине в данный момент. Вот, мы не очень разбалованы отношением, что инвентарем, что всем остальным, поэтому Сергей Дмитриевич нам подарил, и мы очень довольны и рады, потому что я держал это сюрприз от Владимира Васильевича. А потом он сам говорит, нам бы хотя бы гриф без дисков подарил бы кто-нибудь. А вдруг, я говорю, я вам открою секрет, что штанга уже идет полностью, 2 грифа и набор дисков. Вот, поэтому и этот турнир, конечно, ну, Владимир Васильевич – это эпоха. А ще під час нашого спілкування, поки його учениці підкорювали вже серйозну вагу, В'ячеслав Григорович не тільки поринув у минуле, але, зважаючи на сьогоднішню перспективу, і з позитивом поглянув у майбутнє. Шестель Даша ще в дорозі з Києва на Кіровоград, вона не виступає, ми немножко не встигли, вот, вона буде зараз на тренуванні. Вот, она в этом году стала призеркой чемпионата Европы среди кадетов. И немножко не хватило до бронзовой медали в толчке на чемпионате мира. Она не толкнула, взяла на грудь, не толкнула 102 килограмма. Толкая дома 103. Вот. Если бы она толкнула, она была бронзовым призером в толчке. И 6-е место было в сумме. Но она на год моложе всех остальных участниц. Тобто вы задоволены тем, как она выступала на чемпионате? В принципе, было запланировано. Вот это еще 102 толкнуло, и мой план был бы выполнен. Но, увы, я скажу, что еще раз мне не хватило
может быть, наглости просить, чтобы меня командировали в Саудовскую Аравию. Это настолько много вроде как бы денег. Вот. Я думаю, что если бы я был, я думаю, что 102 она толкнула. Что потрібно зробити для того, щоб ми все ж таки отримали? Ваша мрія збулася, наша мрія збулася. Щоб ми отримали учасницю Олімпійських ігор. Ну, ви ж поймите, що не дуже желають всі остальні, щоб попав учасник Кіровограда. Кожен тягне своїх. Головний тренер тягне своїх. Ми повинні показати на голову результат вище, ніж ті, які претендують і мають власть, ну, зборну. Вот. Поэтому, віддавая своїх спортсменів на збори, я би не хотів, тому що к ним отношение зовсім другое, ну, таке, як у мене к ним. Вот. Готовиться в этом залі теж проблематично. Видите, які условия в этом залі. Даже эта штанга нас не спасет. Вот. Нам би какое-то фінансування, щоб ми могли вести подготовку в тих городах, де нормальні условия. Ми би подготовились. У нас Пікаш – отличная спортсменка, у нас Агаметова – отличная спортсменка. У нас молоді вот, спортсмени, дуже отличные. Поэтому нам би только условия. Вот. Вот сейчас выступает Кононченко, 13-летняя космонавтка Украины. Она подняла сейчас выше рекорда Украины, на 3 килограмма выше рекорда Украины подняла. Вот. Поэтому у нас есть потенциал, только дай Бог создать условия. Якщо ж повернутися до змагань на честь Володимира Іващишина, то тут за відсутності Дар'ї Шестель статус лідерів у своїх вагових категоріях підтвердили вже доволі досвідчені Ольга Пікаш, Вікторія Гаметова, Вікторія Петрова та юні Христина Дудніченка та Поліна Кононченка. Та й важкоатлети намагалися порадувати своїх уболівальників та тренерів гідними результатами. Так що свої нагороди переможці та призери дійсно заслужили. І безумовно, ці дівчата та хлопці порадували головного винуватця спортивного свята Володимира Васильовича Іващишина, якого також прийшли привітати з ювілеєм спортивні керівники області та Кропивницького. Володимире Васильовичу, щиро вітаю вас від чистого серця і бажаю головне здоров'я вам. Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Дай Боже вам ще творити і робити добро. Які сьогодні у вас відчуття, які враження від того, що відбулося? Враження такі, що перший раз в житті мені таке пощастливилось в такому колективі бути. Просто невероятно. Я не можу навіть выразить эту свои чувства, которые меня переполняют сейчас. Сколько было поздравлений, очень много было смс-ок, телефонных звонков. Цветов было море, как вы видели. Вот. И очень много было старых, ну не старых, а первых моих воспитанников. Кстати, всем известный Тарасов Сергей Дмитрович. Тарасов Александр Дмитриевич, которые нам подарили две штанги стоимостью больше 150 тысяч гривен. Вот это и есть меценаты. Що для вас, що саме ось так ви зустрічаєте на бойовому посту, коли відбуваються змагання? Які відчуття? Ну, які? Чувствую себе молодим, тому що я всю життя, не всю життя, а 58 років связан с детьми. Вот. Поэтому мне так, это мой коллектив. Я всегда чувствую себя как-то, не чувствую своего возраста. Потому что все время общаюсь с детьми. Вот. И живу их жизнью. И вот так мне легко как-то. Повертаючись назад, чи можливо було те, чого ви не встигли, чого ви не змогли зробити? Що, про що жалкуєте? Про що жалкую, трудно сказати. Спортом я почав займатися в 22 роки. Вот. І при тому чисто случайно. Я займався легкою атлетикою, плаванням, футбол грав. Вот. І в армії построїли підрозділення, сказали, ти пойдеш штангу піднімати. Я подошел к штанге, сразу 110 килограмм поднял, меня забрали в спортроту. И о чем я жалкую? Ну, если так быть по большому счету, у меня был хороший тренер, заслуженный тренер СССР, Косяник Алексей Давидович. Вот он мне сразу предложил идти на сверхсрочную службу. Вот, обещал золотые горы, но я почему-то как-то не приняла душа у меня эту.
Вот, это я жалею об этом. Может быть, я бы пробился бы в большой спорт. Вы счастлива людина? Ну, счастье – это понятие такое растяжимое. Бывает время, когда счастливый, бывает, когда какие-то неудачи, знаете, как-то не по себе. А если брать по большому счету, в общем, конечно, чувствую себя счастливым. Чего побажаете сами собі и своим вихованцям? Вихованцям пообещаю, пожелаю, чтобы они хорошо тренировались. Вот. А себе быть в таком настроении и, так сказать, в таком состоянии, как сейчас. Та й самі учасники та організатори цього спортивного дійства були у піднесеному настрою від того, що вдалося продемонструвати свої можливості і порадувати нашого видатного тренера. Наступний репортаж буде трохи із сумним підтекстом. Але допоки ми пам'ятаємо про свою спортивну історію та людей, які її творили, і проводимо змагання на їх честь, ми рухаємося в майбутнє, до нових спортивних злетів. Повірте, досі важко збагнути, що немає з нами Миколи Іванова, людини, яка уособлювала собою спортивну Олександрівщину. Микола Павлович був позитивним, щирим та життєрадісним, заряджаючи своєю невичерпною енергією своїх рідних учнів, друзів і колег. Він понад 40 років очолив Олександрівську дитячо-юнацьку спортивну школу, яка після несподіваної та передчасної смерті абсолютно заслужено носить ім'я заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Миколи Іванова. А ще його улюбленим захопленням була королева спорту, служінню якій він присвятив майже все своє життя. І тому учні, друзі та колеги на честь Миколи Павловича проводять класні та цікаві змагання з легкоатлетичного кросу, на яких у цьому році на чудовій трасі в селі Бірки виступали як юні, так і дуже досвідчені спортсмени. У цьому році змагання з легкоатлетичного кросу проводилися не лише в рамках чемпіонату області серед юнаків і дівчат 2006-2010 років народження. Ще змагалися чоловіки та жінки, які виборювали нагороди обласних спортивних ігор серед команд сільських, селищних та міських територіальних громад. Усього на старт різних дистанцій вийшли понад 250 легкоатлетів та легкоатлетів. Приємно, що не минули свята своєю увагою керівники територіальних громад, які допомогли в організації змагань, де були пам'ятні призи та подарунки. Серед тих, хто сприяв проведенню стартів, були перші учні Миколи Іванова. Микола Павлович прийшов до нас, коли я перейшов у 9 клас Олександрівської середньої школи. Прийшов такий невисокий, з вусиками, дуже юморний вчитель. Він нас взяв, і ми тут тренувалися в лісі біля заправки. Він був досить цікавою людиною. Він говорив, що не тільки потрібно займатися спортом, потрібно хорошо навчатися, щоб потім можна було себе реалізувати в майбутньому. І так ми з ним пропрацювали 2 роки, поки я не вступив в Київську сільськогосподарську академію. Які його головні риси були? Головні риси – доброта, порядність, чесність, вимогливість. Це такі. Що він вам передав? Чому він вас навчив? Він навчив бути наполегливим і добиватися поставленої мети. Це було в нього першочерговим.
тренування були в нас важкими, багато дітей відпочивали, а ми і на стадіоні, і в лісі займалися, щоб потім досягти результатів ті, які ми мали. А ми мали і перемоги на обласних змаганнях, і призи на республіканських. Поки дистанцію 500 метрів бігли спортсмени та спортсменки 2010 року народження та молодші, долаючи повороти та перешкоди непростої траси, ми поспілкувалися із другом і колегою Миколою Іванова, заслуженим тренером України з легкої атлетики Олегом Соколом. Микола Павлович майже все своє життя віддав спорту, в частності в легкій атлетиці. Сам займався, будучи молодим чоловіком і студентом. І я вам скажу, що Олександрівка дуже спортивна, має багато своїх вихованців, які були і в збірні Радянського Союзу, і в збірні України, виступали на чемпіонатах Європи, світу і на Олімпійських іграх. Тут те зерно, яке посіяв Микола Павлович, воно росте і дає свої плоди. А яким він другом був? Я знаю, ви ж товаришували, багато поїздили на змагання. Багато років ми товаришували. Наскільки був чесна, порядна людина, який дотримувався завжди сказаного слова і не рахувався ні з чим, брав на себе різні обов'язки і завжди виконував те, за що він брався. Позитив від нього завжди виходить, так? Так. Позитивна, добра, чемна, чуйна людина, яка все життя віддала спорту і легкій атлетиці в частності. Як вам враження від сьогоднішнього свята? Перш за все, чудова погода. Чудова погода, яка дає можливість розкритися нашим спортсменам, показати хороші результати. Це напередодні чемпіонату України з кросу, який буде 29-30 числа в Ужгороді. В особливостях траси, на якій відбувався відбір до збірної Кіровоградщини на чемпіонат України, я переконався особисто, коли з різних куточків дистанції спостерігав за бігом юнаків і дівчат на дистанціях 800 та 1000 метрів, на яких переможців та призерів виявляли спортсмени 2008-2009 та 2006-2007 років народження. І зізнаюся, що без належної підготовки навіть одне коло, хоча й мальовничим лісом, пробігти важко. А ми поцікавилися в юних переможців та призерів, наскільки їм було непросто долати 500 метрів дистанції. Мені завдалося перемогти, бо я почав сильно швидко бігти, бо я підготовлювався для цього кросу. У кого ти тренуєшся, кому завдячуєш свої перемоги? Я свої перемоги завдячую Дарієнко Олександру Івановичу. А скажи, будь ласка, як тобі траса, як тобі організація? Дуже сподобалося. Траса важка була? Так. Да. І як ти розподілив свої сили по дистанції? Зразу я почав вирватися вперед, а потім дуже важко стало на середині бігти. Але ти витримав? Так. Да. Витримав і переміг? Так. Да. Я задоволений своїм виступом, і ми готувалися, бігали, там тренування хороша, і дякую тренеру нашому. Скажи, тобі сподобались такі змагання? Які да. ти взагалі цілі перед собою ставиш в легкій атлетиці? Щоб пробігти якийсь крос такий здоровий, на якусь велику відстань. І перемогти? Так. Да. Спортсмени сільських, селищних та міських територіальних громад залежно від вікової групи долали 1000, 3000 та 5000 метрів. І потрібно визнати, що це випробування було не всім по силах. Але й тих, хто зійшли з дистанції, було небагато. Кожен же, хто досягнув фінішу, був уже переможцем. Серед тих, кому вдалося досягти фінішу в дистанції 5000 метрів, був і Валерій Кусь, перший тренер учасниці Олімпійських ігор у Токіо Яни Качук.
Я біг своїм темпом розминочним. Що розминка, що замінка, як працювалося, так і біглося. Тобто я не готувався просто підтримувати форму, так пробіг, щоб підтримати заряд бадьорості. Тобто надскладні завдання перед собою не ставив? Не ставив, ні. Я просто участь у змаганнях – це вже перемога. Як взагалі оцінюєте рівень цих змагань сьогодні? Високий, яскравий. Дуже молодець федерація легкої атлетики. Багато попрацювали, хороші призи, хороша дистанція. Ну і організаторам місцевим дуже велике дякую. Вони весь час проводять ці змагання на високому рівні. Нам тільки стоїть у них повчитися. Ви працювали з Павловичем, з Миколою Павловичем? Да, дуже... Що можете сказати про цю людину? Микола Павлович – це людина від Бога. Це золота людина, якої потенціал енергії був невичерпний. Ну, так зложилося, життя обірвалося, важко про це згадувати. Ну і за останнє питання, слідкуєте за своєю ученицею, як вона, ви спілкуєтеся? Ну, Яночка мене весь час радує. Ми не забуваємо? Не забуваємо, ми всім гайвером за неї переживаємо, тримаємо кулачки за нею, як говориться, всі разом підтримуємо. І коли приїжджає гайвер на розтерзання, всі хочуть її побачити, і в школу приглашають, і в спортивну школу приглашають, і молодші класи її знають, і дорослі знають, і вчителі всі її знають. Ну, легенда гайверна, я вважаю. Є чим вам пишатися? Є чим нам пишатися. А переможцем змагань на надважкій дистанції 5 кілометрів став Дмитро Петренко з Олександрівки, який буде нашою головною надією на чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу. В цьому році організація на найвищому рівні в порівнянні з минулими роками, адже з'явилися і нові спонсори. Біг сьогодні мені сподобався, задачі були виконані. Суперники теж на рівні. Все сподобалось, все чудово. Справжньою родзинкою змагань пам'яті Миколи Іванова стали естафети 4 по 1 кілометру, де стартували по 2 жінки та 2 чоловіки. Цікаво, що за збірну Кропивницького тут виступав наш відомий спринтер Віталій Пархоменко, який після фінішу свого етапу поділився враженням. Да, наелся. Метров 600 пробежал, а 400 уже все, уже по шишкам, по песку. Как оно спринтеру на кроссе? Ну нормально, в принципе нормально. Иди себе отдыхалки не хватает, сейчас отхожу так. Нормально. Чай на попить. Ну оно того стоило? Конечно, эмоции. Удовольствие получил? Да, то 100%. І безумовно, задоволення від легкоатлетичного свята отримали усі без винятку – учасники, глядачі і організатори. Переможці та призерів разом з іншими почесними гостями нагороджували дипломами, медалями, пам'ятними подарунками та спеціальними презентами від фірми «Лісова коза» начальниця обласного управління молоді та спорту Ірина Глабенко. Ну а спостерігаючи за тим, як палали від задоволення очі юних учасників стартів, як дійсно випромінювали позитив уже дорослі легкоатлети та легкоатлетки, можна сміливо сказати, що організатори впоралися зі своїми завданнями. Таке спортивне свято Миколі Іванову, світла йому пам'ять, точно би сподобалося. Ну що ж, друзі, ось таким багатим на різноманітні спортивні святкові події вийшов сьогоднішній випуск програми «Sport Ukrainian International». На жаль, наш час в ефірі добіг свого завершення, але ми обов'язково зустрінемося з вами наступного вівторка для того, щоб знову розповісти вам про найцікавіше зі світу спорту. А поки що бережіть себе, займайтеся спортом і будьте здорові. Усього вам найкращого.